Откровення прокурорки Няшмяш. Білява депутатка Російської Держдуми від окупованого Криму Наталя Поклонська зізналася в любові до Володимира Зеленського. Каже, 5 років тому, коли під вікнами її квартири у Києві галасували мітингувальники на Майдані Незалежності, заснути вона могла лише під «Сватів». Комедійний серіал із невигадливим сюжетом від тоді ще простого сценариста, а тепер вже цілого кандидата в президенти Володимира Зеленського. А його «Слуга народу», каже Няшмяш, не що інше, як геніальний передвиборчий хід. Естественно, спать там невозможно, потому что кастрюли гремят, костры горят, чаек кипит, покрышки горят, дым летит. Ну, то есть вот все такое. Я включала «Сваты» в ноутбуке. И вот под эту музыку, под их разговоры я засыпала, хоть как-то успокаивалась. Зеленский замечательный актер, замечательный режиссер. Фильм его «Слуга народа» — это не просто фильм. Это, представляете, уже за сколько времени они запланировали, чтобы повлиять на умы людей. Но только люди перепутали. Жизнь — это не фильм художественный.